Я такая поворачиваюсь, такая борода, не понял. Тебе вычесть усы. Ой, спасибо! Как мужик, ты выглядишь краще. Это хорошо. Кто ты по знаку зодиака? Я козерог. Я не жартую. Це погано. Це не футболка, а майк. У мене губі. А зараз просто лампа сідає, і воно вже нормально не видно. Скільки разом з хлопцем? Ми? Полгода. А я що замітила? У мене айфон не заряджається. Алло. О, а тепер заряджається. У тебе є попугай? У мене їх 4. Нерозлучник, дві вонушки і карела. Які довбануті. Айфон для лохов. Кому як? Блін, не успів ось деко. У мене всю життя були обичні. От. Покажеш? Це мені зараз прийдеться, я не знаю. Вопрос в вашому стікері. Новий відповідь на вопрос в вашому стікері. Ребята, направду, дуже красиво, да? Спасибо, приємно. Який в тебе iPhone 11 Pro? Я не знаю, типу, ну, хто так каже, вважається просто зайць, бо я раніше теж так чесно казала. У мене, пам'ятаю, одні андроїди були, типу, вот. А в тих, кого побачу iPhone... Та тихо! А в тих, кого побачу iPhone... Фу! Боже, iPhone, я вважаю, повна параша, повне дерьмо. А то сама тут завідую, чесно. Бо вони, во-первых, там камера охерительна, просто камера охерительна. Во-вторых, ну и очень дорого. И ничего я там поганого не бачу. А это кто каже, типа для лохов, это просто зависть. Сколько тебе років? Мне 18. Я ничего поганого не бачу. Я ж кажу, я як завідала, так само обсирала. Тих дівчат, фу, боже. Айфони для лохов просто. Я ничего такого не бачу в цих айфонах. Тебе камера не спасет. Та ти що? Тебе, походу, вона взагалі... Я помочу. От куди ти з Ніколаївської області, вони не можуть собі дозволити. Да. Кстати, привіт. Привіт. Блін, лампа сідає. Придеться світ качити. Где все так? Господи. Не знаю, положить уже твой телефон. Не, вы чуете эту попугачиху? Она уже меня раздражать начинает. Я из Николаевской области. От сосы. Кому? Тобі? Тебе є що? З шестої серії, коли йдеш маршруткою, обсирають БМВ. А, думаю, це мені. Кірочка, ви откуда? Ви Україна? Да. Привет. Виглядає, як зараз. Я щось не поняла. Подожди. Так, це ж моя фотка. Ліла.
Напишешь на табло. Зачинявшись, моя фотка. Я только сейчас поняла, что моя фотка стоит. Я эту розовую футболку просто побачу. Красотка, просто бомба. Спасибо. Боже, заткните попугайчиху, пожалуйста. А у меня опять айфон. Телефон не заряжает. Что это такое? Оп. Опять втыкаем. У мене щось така ерунда, я не можу понять, що це таке. О, заряжаю. І той пряничок, який іменно. Що мені робити, я не маю серця. Е? Під півас пійдем. Я не пью. Мені 18. Привет. Не, это не я, что я... Стой там. А так рука получится, пипец просто. Не тронь птичку, он же замахал меня, это ваша птичка, хотя... Вот, днем и ночью, гавдзям, просто ужас, мы уже гавдзям, такая квадратная эта птичка. Засунуть ей в коробочку, эту птичку. Спевучая зараза. Коли тебе немає в прямому ефірі, я бачу тільки твоє фото. Господи, покойник. Тобі 18, тому що... А, не співаю, зарано алкоголь вживати. Ні, навіть не за те, що типу, рано, типу, він мені не нравиться. Фу, мерзость. Накрий рушником. Нічого не поможе. Гау-гау. Но все равно гра. Она любит постоянно спевать. Привет. Обзор на майку. Майка как майка. Ничего особого нема. Господи. У меня сейчас рука сильно болит. Это вот тут. Это мизиб, я не знаю, чего она так меня болит. Просто ужас. Вчера нога болела. Сегодня рука. А завтра що? Казахстан. Таджикистан. Сколько лет? Мені 18. Моя Катя фанат є. В смысле? Я побачила тільки, що це. Я даже підписалася. Там фотка моя стоїть. Фотка? Тернополь на звездку. Николаевская область тоже на звездку. Здорово. Доброе, я иду. Ну давай. Ой, на звездку. Это хорошо. Ты красавец. Спасибо. Выка. Колят. Дайся з мене пиво. З тебе фитя. Скільки годиків? 18. Не хочу, але я змушений. Привет. Вот говно.
индонезийский подарок.